Програма організації рятування людей на водних об'єктах області на 2010-2014 роки була затверджена рішенням сесії обласної ради від 26 листопада 2009 року номер 812. Мета даної програми – це було залучення сил та засобів, які можуть виконувати рятувальні роботи з пошуку та рятування людей. Активне проведення організаційних та профілактичних заходів, повний моніторинг надзвичайних ситуацій з попередження загибелі людей на водних об'єктах області, підвищення оперативності та ефективності реагування на них. Згідно програми на 2010 рік передбачалось виділення коштів у розмірі 3 мільйони 180 тисяч гривень з обласного бюджету. Було виділено 1 мільйон 640 та 4 тисячі гривень, що становить 51,6% від запланованого. Кошти було виконано з рятувальної виконавчої служби Тернопільської області на утримання рятувальної служби Тернопільської області. А саме, оплата праці на нарахування на заробітну плату працівників – 1 мільйон 560 тисяч гривень, придбання предметів постачання матеріалів, оплата послуг, інші видатки, в тому числі пільгова пенсія – 90,8 тисяч гривень. Видатки на відрядження – 9 тисяч гривень, оплата комунальних послуг та енергоносіїв – 14,9 тисяч гривень, послуги зв'язку – 4,4 тисяч гривень. Оплата транспортних послуг та утримання транспортних засобів – 20,7 тисяч гривень. На 2011 рік, згідно програми, передбачалось виділення коштів у розмірі 3 мільйони 582 тисячі гривень. На перше півріччя заплановано 900 тисяч гривень. В першому кварталі 2011 року з обласного бюджету було виділено 393